Ось це мій малюнок. Це птиця, вільна від всього, не залежить ні від кого. Анастасія сьогодні допомагає у створенні муралу. Розповідає, на стіні малює все, що спадає їй на думку. А долучилась тому, що любить малювати і вбачає у творчості окреме життя. Я прийшла сюди, щоб наповнити своє життя ще якимись яскравими барвами, бо для мене малювання – це теж життя, але трошки інше. Малюю все, що мені подобається, все, що я бачу, пташки, якісь жолоді. Настя разом з іншими дітьми малює під пильним наглядом Анастасії Цюбко. Художницю запросили для прикрашення майданчика для Гогольфесту. Інсталяцію, над якою працює разом з дітьми, дівчина назвала «Ми діти старого дуба». Розповідає, на її створення надихнув 200-річний дуб, який росте неподалік. Я можу фантазувати на цю тему. Це для мене зв'язано якось із етносом, із якимись, можливо, там легендами, можливо, якимись казками. Щось таке. Я хотіла щось вигадати, щоб це було якимось українським фольклором, перекликалося так. Окрім зовнішнього майданчику, займається підготовкою будівлі всередині. Організаторка Ольга Шеф каже, волонтери вже зробили значний масив робіт. Зібрали та викинули сміття, пофарбували стіни та підлогу. Всередині приміщення в нас планується насправді дуже-дуже багато цікавих експозицій, інсталяцій, перформансів. Ми збираємо людей, які працюють зі звуком, зі світлом, які є художниками, операторами. Тобто усередині там є 23 кімнати, кожна з яких буде зовсім з різною історією. Гогольфест у Дніпрі проходить вперше. Фестиваль включатиме театральну, музичну, візуальну, освітню та дитячу програми. Сам майданчик розташовано на території телеканалу «Суспільне». Завітати туди можна з 27 по 29 вересня. Катерина Нічик, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».